теорія та практика як дві окремі частини. Вже 6 місяців діє новий порядок отримання водійського посвідчення. Якщо раніше одна та інша частини були одним цілим, то з 24 липня ці процеси розмежовані. Громадяни повинні звернутися в автошколу, пройти теоретичну частину навчання, скласти іспит в територіальному сервісному центрі, і тільки після того вони будуть мати право повертатися в автошколу для проходження практичних навичок керування транспортним засобом. Для того, щоб отримати посвідчення водія, тепер потрібно вивчити правила дорожнього руху, скласти теоретичний іспит, здійснити 20 виїздів інструктором автошколи та один виїзд з інспектором сервісного центру. Своє посвідчення водія готується отримати Марія. У мене бажання було вже давно, просто зараз таки склались обставини, що потрібно. Мені подобалось теоретичний курс, подобався, і зараз мені подобається їздити, все влаштовує, доступну інформацію розповідають і добре навчають. Я здала з першого разу теоретичний курс, і я дуже задоволена, що не потрібно було ходити, перездавати. Серед нововведень з'явилась можливість обрати іншу автошколу для подальшого навчання. Таку зміну підтримують навіть самі працівники водійських закладів освіти. Якщо матеріал буде викладений неякісно і щось учням не сподобається, то вони мають право і мають можливість після того, як пройдуть теоретичну частину і складуть іспит в сервісному центрі, перейти на водіння в інший навчальний заклад. Через то, на мою думку, це взагалі супер, ми рухаємося в правильному напрямку. Прийом адміністраторів сервісних центрів відбувається у два способи – як онлайн через головний сервісний центр, так і запис в електронній черзі, яка знаходиться безпосередньо в приміщенні терцентру МВС. В разі нескладання того чи іншого іспиту, майбутній водій має додаткові спроби, аби випробувати свої знання. В більшості в нас свідомі громадяни, тому гарно вивчають правила дорожнього руху і складають з першого разу. Але, звичайно, є і з другої, і третя спроба, тому через кожних 5 днів на 6-й робочий день є можливість перездачі. Як правил дорожнього руху, так і водіння. Правила дорожнього руху можна перескладати до того моменту, доки не складуть, і практичний – 3 рази. Після того, як людина не складе практичний іспит 3 рази, вона звертається до автошколи на повторне перенавчання. Щодня бажаючих отримати посвідчення водія є більше сотні. Варто також пам'ятати, якщо ваш вибір впаде на автоматичну коробку передач, то керувати автомобілем із механічною ви вже не зможете, адже у посвідченні буде стояти відповідна мітка.